Мене звати Віктор Савчинець, Лучанова. Виготовленням вина займаємося дуже давно, ще дід починав займатися, батьки. Ми вже продовжуємо ці традиції такі винні, що наші, буду казати, виготовляємо як сухі, так і десертні вина. Виготовляємо домашню горілку, вареме. У фестивалі приймаємо участь другий раз. В минулому році перший раз починали, дивилися, як воно проводиться, набиралися опиту, будемо казати, а в цьому році вже настроєні так по-серйозно. Готувалися до фестивалю? Обов'язково. Хто не готується, той, як кажуть, якщо не підготуєшся, то стало нічого не буде. В цьому році урожай, не можна сказати, що був гарний, тому що погодні умови у нас чим далі, тим такі непредсказуємі. Воно все змінюється, літо не таке, як було, і осінь не така, як раніше. Ну, але в середньому може бути. На білі вина дуже був такий рік важкий, тому що воно все грибок такий попадається, що він його просто з'їдає. Виноматеріали ми так виготовляємо десь у межах 2000 літрів на сезон. 2000 літрів. То різних сортів, то є десь в межах 10 сортів винограда. То якщо в нас немає власного свого, то ми ще ходимо в районі, наприклад, Беріївщина, Виноградівщина. Там докупляємо виноматеріали, з якого потім виготовляємо. А що очікуєте цього року від фестивалю? Будете брати участь у конкурсі виноробів? Обов'язково. Якщо є така буде пропозиція, що в конкурсі приймати участь, обов'язково будемо. І очікуємо, звісно, хорошого туриста, щоб людина виготовляє для того, щоб і потім реалізувати. Угу. А тут у вас є така цікава штука. Розкажіть, будь ласка, що це таке? Це, будемо казати, ще в Австрії, при Австро-Угорщині, отакі дегустаційні колби, дегустаційні ставочки для дегустації вин. Воно отака колбочка піднімається, там от стаканчик, і воно, щоб для того, щоб скуштувати, якою воно є, воно нажимається на циліндрик і дегустується.